Володимир Путін де у ва-банк. Так все на самом деле об'єктивно і обстає. Кинув усі свої сили на виробництво боєприпасів. Прихватить сотню ракет невозможно. І вот это, конечно, сдерживающий фактор. Дійшло до того, що Росія зуміла вийти на виробництво 250 000 снарядів на місяць. РФ производит 250 тисяч снарядів в місяць, що втроє більше, ніж США і Європа для України. CNN. Ці цифри трохи шокують, але гучний заголовок потребує пояснення. Цифра, она как бы поражает воображение, но сколько из них артиллерия, сколько из них стрелковых боеприпасов, сколько из них боеприпасов для танков, ну, в принципе, тоже. И сейчас танки используются очень часто как самоходная артиллерия, но, тем не менее, все равно это очень важно. Статті CNN не вистачає конкретики, адже точно не сказано також, про яке саме виробництво йдеться. Изготавливают это как? Изготавливают с нуля, то есть делают новый, или восстанавливают? Это очень, очень важный вопрос, потому что вот, в общий, скажем так, фон изготовления могут быть включены цифры, которые предполагают ремонт и восстановление старых боеприпасов, которые лежат на складах. Сюди ж треба додати історію з Іраном та Північною Кореєю, які постійно накачують Росію різними снарядами. Иран в прошлом году прислал не меньше 300 тысяч артиллерийских снарядов, возможно, даже больше. А Северная Корея предоставила по меньшей мере 6700 контейнеров с боеприпасами, в которых содержались миллионы снарядов. Все це сумарно справді може потягнути на 250 тисяч снарядів на місяць та 3 мільйони на рік. Втім, про приблизну картину ще місяць тому попереджала військова розвідка України. Росіяни в 2024 году планують изготовить 2,7 мільйона снарядів ГУР. Україні досить складно поламати процес виготовлення та логістики снарядів росіян, у тому числі і на дипломатичному рівні. Здесь вопрос только переговорного характеру, да, что, в общем-то, до сих пор и переговоры, и санкции не приносили никакого результата. Или же просто-напросто каким-то образом уничтожать сами баржи, контейнеры. Здійснювати диверсії також непросто. Уничтожение складов, где эти боеприпасы находятся, да, это более реальная задача, хотя она тоже по-своему сложна и требует существенной подготовки. Однако, ну, куда было бы правильнее уничтожить источник, да, сам источник, откуда эти боеприпасы поставляются. Тому єдина надія на союзників, особливо з ЄС. Вони жили в режимі мирного часу все це время, от вплоть до недавніх пор. Ну, фактически до осени прошлого года. Сейчас только не осознали, что война, в общем-то, на пороге, и поэтому нужно что-то делать. Також не слід забувати і про власне виробництво, адже роль боєприпасів важко переоцінити. Роль боєприпасів достатньо существенна. То есть из-за нехватки боєприпасів, в частности, українські війська були вимушені вступити в Авдіївку. В общем-то, одна із причин. Про наращування виробництва снарядів Путін говорив неодноразово. А у нас оборонна промисловість раскручивается изо дня в день. Він вихвалявся и козыряв. Предприятия работают в 2-3 смены, а некоторые днем и ночью. Говорив цифры та факты. Всем в 2,7 раза увеличили выпуск военной продукции за последний год. А по наиболее востребованным образцам увеличение в 10 раз. Але в це особливо ніхто, схоже, не вірив, зважаючи на більшість заяв кремлівського тирана. Сили є, ума не треба. Але в цьому моменті він дійсно не збрехав. Нам ні в коїм випадку не можна розслаблятися. Артилерійські снаряди стандарту НАТО конче потрібні Україні найближчим часом. Адже на фронті українці стріляють двічі менше за росіян, а це суттєво впливає на ситуацію на фронті.